Сучасний бойовий корабель – складна інженерна споруда, насичена різними корабельними системами та озброєнням, доручити обслуговування яких можна лише добре підготовленим фахівцям. Тому відбір до військово-морських навчальних закладів завжди ретельний, а рівень підготовки курсантів – високий. Єдиний навчальний заклад України, який готував професійні кадри для військово-морських сил, залишився в окупованому Криму. А разом з ним ледь не була втрачена надія на збереження власної школи, військово-морських традицій і передачу безцінного досвіду. Багато хто сумнівався в цьому, багато хто не вірив, і в тому числі і в Києві. І говорили, давайте рік, почекайте. Треба віддати належне командуючу військово-морських сил, що він все-таки наполіг на своєму і зробив можливе, інколи і неможливе, щоб навчальний рік відділення військової підготовки та на факультеті військово-морських сил Одеської національної морської академії розпочався. Одним з пріоритетних завдань, яке постало перед командуванням військово-морських сил України після перебазування кораблів до Одеси, стало збереження кадрового потенціалу та системи професійної підготовки військових моряків. Новий навчальний рік вдалося розпочати на новому місці – на фондах Одеської національної морської академії, яка готує моряків за спорідненими спеціальностями. Для підготовки старшинського складу на базі Морехідного коледжу технічного флоту відкрили відділення військової підготовки, навчатися у якому одразу ж з'явилося багато бажаючих. Я працював економістом до служби. Був призваний по мобілізації 3 березня минулого року. І потім, після другої хвилі, я пішов на службу у частину. Працював там водієм, але потім зрозумів, що потрібне навчання, потрібні знання і перспектива росту. Служба на кораблях відрізняється своєю інтенсивністю, а плавсклад є своєрідною флотською елітою. Тому найчастіше вибір присвятити себе морю роблять свідомо. Відділення військової підготовки Морехідного коледжу готує молодших спеціалістів за 5 спеціалізаціями – штурманською, мінно-торпедною, ракетно-артилерійською, електромеханічною та радіотехнічною. Здобувши освіту, юнаки можуть займати старшинські посади техніків та старшин команд на кораблях різних класів або продовжити навчання у вищій школі. По закінченню відділення військової підготовки, термін навчання 2,5 роки, їм видається диплом загальнодержавного зразка про вищу освіту. Значить, я наголошую і хочу звернути на це увагу. Попри те, що відбулися певні зміни в законодавчій базі і вийшов новий закон про вищу освіту, курсанти набору 2014 року, курсанти набору 2015 року, курсанти набору 2016 року, вони по закінченню отримують диплом про вищу освіту з освітнім кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста, що надає їм можливість в подальшому навчатися уже в вишах 3-4 рівня акредитації. Укласти контракт на військову службу у Збройних силах України наразі мають право чоловіки віком від 18 до 40 років, з освітою від середньої до вищої зі ступенем магістр. Діапазон можливостей настільки широкий, що військову форму і лички на погонах можуть носити і юнаки, як то кажуть, щойно зі шкільної парти, і чоловіки з кількома вищими освітами або вченим ступенем. На цей випадок передбачена багаторівнева система підготовки, яка враховує всі можливі варіанти, зокрема для тих, хто має вищу освіту, але не пройшов відповідної військової підготовки, розроблений окремий 6-місячний курс. Там іде суто військова складова, тобто людей, які вже мають вищу освіту, яким не треба розказувати, що ази вищої математики, квантової механіки і фізики готують як суто військових фахівців. Цього року теж планується проводити такі курси. Відділення військової підготовки вже отримало державне замовлення на 2015 рік. Його колектив готується до вступної кампанії і нового набору. Кажуть, що серед рівних кандидатів перевагу надаватимуть тим, у кого є справжнє покликання до моря. Адже вже переконалися, що патріотизм – необхідна риса особистості, яка у відповідальний момент рухає людину вперед і надихає інших. Сюди вирішив поступити після виводу українських військ з Криму. Я побачив курсантів, які героїчно співали гімн. Я захотів стати таким, як він. Люди дуже привітні в Одесі. Ми йдемо з пар в екіпаж, там, де ми проживаємо.
Люди з нами вітаються, хочуть фотографуватися. Найближче майбутнє Військово-морських сил України пов'язане з Одесою. Тут базуватимуться кораблі і виховуватиметься наступне покоління військових моряків, яке продовжить справу своїх попередників і впише нову сторінку в історію вільної і незалежної України.